работал. Я давно говорил, хватит снимать. Фактично рішення дійсно вже перезріло. Сьогодні відбудеться акт історичної непевної справедливості. Так? Ми остаточно поставимо крапку в тих відносинах, які вже давно в принципі не існують, так званих, да, братерських, дружніх і так далі, які де-факто вже десятиліття як не відбуваються. А сьогодні це фактично демонстративний акт того, це остаточна крапка, можна сказати, в тих відносинах, які вибудовувалися десятиліттями, були розвалені, розрушені фактично в 2014 році російською агресією. Вчора виконавчий комітет Одеської міської ради прийняв рішення про демонтаж показчиків міст побратимів, партнерів. Це 5 міст Російської Федерації, які на сьогоднішній день фактично є ворогами, агресорами. Це міста, які, а фактично вся країна, яка сьогодні вбиває мешканців, вбиває одеситів тими нальотами, цими ж ракетними обстрілами. Звичайно, про яку дружбу, про яке співробітництво може йти мова. Сьогодні це остаточний розрив цих відносин. Я думаю, це демонстративно для кожного одесита відбулося в серці вже давно. Це фактично формальний акт, але відповідно він має бути здійснений. Остаточно поставити крапку в цьому питанні. В нас за цих 49, фактично за 50 днів агресії, кілька десятків пропозицій від міст зі всього світу, які протягають руку допомоги, які надають гуманітарну допомогу, які хочуть бути містами побратимами, партнерами у міста Одеси. Однак, ви розумієте, такі питання, перше, це сесійне рішення, сьогодні сесія в нормальному режимі не працює, а по-друге, все-таки навіть в такий час треба досить виважено відноситися, відверто кажучи, має бути певний рівень міст і так далі, ми завжди до цього відносилися виважено, тому я думаю, що ці місця поповняться, є. І це і Сполучені Штати, це і Франція, це і Східна Європа. Тобто велика кількість міст, які сьогодні готові стати містами Sistership, Sister City, тобто містами побратимами міста Одеси. Я думаю, за цим питання не стане. Я думаю, що як тільки запрацює в нормальному режимі і міська рада, ми такі рішення будемо приймати.